Ну і зараз ми відновили зв'язок із Денисом Марчуком. Це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Я знову вітаю вас, пане Денисе. Добрий вечір. Чи добре ви мене зараз чуєте? Да, добрий вечір. Добре чую. Гарного вечора. Отже, невдовзі розпочнеться збір озимих, зернових. Що з ними робити, скажіть, якщо порти так і не будуть розблоковані? Адже склади заповнені зерном минулого врожаю. Так, це одне з ключових питань. Експорт зернових, які ми піднімаємо вже з перших днів війни в Україні, тому що ми розуміємо, що від експорту зернових в Україні залежить життя не тільки в Україні, валютної виручки для України, але і, в принципі, голод, який може нав'язати через відсутність продовольчого зерна в Північній Африці, Близькому Сході, країнах Азії для інших країн світу. Тому ми сьогодні, звичайно, дуже активно після посівної весняної кампанії готуємося до збирання озимих культур. І тут постає питання, наскільки ми можемо ефективно забезпечити зберігання цих озимих культур. Для нас на сьогоднішній день стоїть дуже важливе питання знайти можливості елеваторів, напольних складів, залучення інших можливостей в основі там технологічних, таких, які існують, там, наприклад, зберігання в основі рукавів. Це така технологія, яку знають аграрії. Але це все дуже добре, але для не тої великої кількості зернових, які ми маємо зібрати в період літньої кампанії по зимових культурах. Тому для нас все ж таки пріоритет – це відкриття експортних потенціалів через причорноморські кордони, тому що основна наша логістична магістраль лягала за період незалежності через Чорноморські порти. Це близько 5 мільйонів тонн зернових, які ми вигружали протягом місяця за період незалежності. Зараз ми трошки покращили свої технології за рахунок експорту через морські, не морські, а, вибачте, річкові порти, через Дунай і залізницю, через рух транспорту наших фур через дорогу, але це все рівно не ті показники, які ми мали можливості реалізувати до війни. Тому зрозуміло, питань дуже багато. От зараз є інформація, що Лавров 8 червня відвідає Туреччину і будуть обговорювати відкриття Чорним морем коридору для поставок з України сільгоспродукції. Як ви гадаєте, чи взагалі можливо це реалізувати в нинішніх реаліях? Або просто все завершиться, може, черговим шантажем з боку Росії і все? Ну, Росія – це продовольчий терорист. Це продовольчий терорист, який нав'язує свою позицію всьому світу. І розуміючи, що відійде їхні позиції, залежить життя 400 мільйонів населення в країнах Північної Африки, Близького Сходу, країн Азії, і вони торгуються. Ви знаєте, не можна довіряти країні, яка сказала ще в грудні місяці, що не буде війни, а 24 лютого вступила по всіх можливих кордонах з території України свої окупантські війська. Тому в цьому контексті нам потрібно розуміти, що ми можемо сподіватися лише на себе і на позицію світових лідерів Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, Організації Об'єднаних Націй. І в цьому контексті ми як держава пропонуємо все ж таки підійти до цього, можливо, ну, до цього питання в контексті забезпечення продовольчого експорту з території України за рахунок військових конвоїв, які можуть забезпечити країни НАТО на території причорноморських портів. Якщо це не будуть військові конвої, то, можливо, гуманітарні конвої, тому що інакше це питання не вирішити. Коли Росія щось обіцяє, це завжди приречено на вирішення питання інтересів тільки з боку, ну, для Росії. Тому для нас, якщо Росія заявляє про такі моменти, то там потрібно розуміти, як сьогодні пан Кулеба заявив, що нам потрібно мати гарантії країн третього світу для вирішення цього питання. Тут зрозуміло. А ще одне питання хотів спитати у вас. Євросоюз скасував мита від сьогодні на всі товари з України. Що це означає для наших виробників? Який зиск отримає наша держава? Якщо можна коротко, бо часу дуже мало залишається. Дуже, дуже коротко. Європейський ринок – це 500 мільйонів населення, яке є досить заможним, яке готове споживати якісну продукцію. Для нас, для української держави, це
пріоритет в період військового часу на території України забезпечити додану вартість на території України. Тобто ми готові на сьогоднішній день виготовляти продукти з доданою вартістю, які готові заходити на європейські ринки і здобувати прихильність європейських покупців. Шкода, що це діє постанова лише на один рік, тому що за один рік дуже важко вирішити всі питання, тому що ви самі розумієте, це маркетинг, це завоювання полись в торгівельних мережах, але принаймні це перший крок, який дає українському бізнесу пріоритет зайти на європейський ринок. Один із найпріоритетніших, які є на сьогоднішній день в світі. Зрозумів вашу відповідь. Я вам дуже дякую за ці змістовні відповіді. Це був Денис Смарчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Будемо раді бачити вас знову.